Семаранського. Я думаю, вам не потрібно вже пояснити, що таке Генрік Семаранський. Я думаю, що ви всі прекрасно знаєте. Галерея була створена нещодавно, 23 серпня, за підтримки нашого місцевого жителя-підприємця Сергія Івановича Матузного. І давайте ми вам так коротенько розкажемо про очень наш коротко, дуже коротенько розкажемо про нашу експозицію. Це наразі перша експозиція в цій галереї. Тому багато харківських художників з харківського регіону принадали свої роботи. Тут ви можете побачити роботи іменитих художників зі значенням не тільки регіональним свого імені, але й світу. Наприклад, ви можете тут бачити графіку. Це дипломна робота однієї із студенток Харківської державної академії дизайну та мистецтв під назвою «Толока». «Толока», якщо ви знаєте, це суспільна праця на суспільне благо. Тобто, хто хоче, може роздивитися детальніше. Це теж графіка, але вже гелевою ручкою. Тут можна роздивитися дуже близенько і дуже детально. Наступними ви бачите роботи харківської художниці. Це триптих, і яка захоплюється, як ви бачите, красою жіночого тіла та природою. Що ви вважаєте? Так. Цю роботу багато хто сприймає за фотографію, але насправді це пастель, який матеріал на картоні. Наступною ви бачите роботу Лягіна Миколи. Це член спілки художників Харківської України, викладає на кафедрі живопису Харківській державній академії дизайну та мистецтв. Тут ви бачите живописну роботу Ольги Мороз, яка наразі працює секретарем в Харківській спілці художників і яка сама є молодою талановитою художницею. Її робота, до речі, є у багатьох меценатів і колекціонерів наразі. Тут ви бачите роботу Ганоцького Василя Леонтьєвича. Ця людина, цей художник, являється завідувачем кафедри Харківської державної академії дизайну та мистецтв, художник зі світовим іменем, і от він нам для нашої галереї надав свою роботу. Кравчинська Аліна також входить до складу Харківської державної академії дизайну та мистецтв, відвідує дуже багато міжнародних пленерів, симпозіумів і в українських художніх колах знаменита художниця. Далі ми би хотіли звернути вашу увагу на роботу Шуліки В'ячеслава, який являється завідуючим кафедри реставрації у Харківській державній академії та мистецтв, викладає предмет техніки і технології матеріалу і займається реставрацією дуже цінних полотен та ікон у Харкові і за межами нашої країни. Також є роботи дуже гарного живописця Андрія Федосєєнка, який сам являється виходцем з Дніпропетровської області, а наразі проживає в Харкові і приймає участь в багатьох міжнародних пленерах і симпозіумах. Тут ви знову можете побачити роботу Аліни Кравчинської, художниці. Тут ми бачимо роботу Чауса Дмитра. Чаус Дмитро є сином знаменитого харківського художника, який також викладає у Харківській державній академії та мистецтв і є старшим викладачем. Тут це, так сказати, наше комбо, два в одному.
Тому що, по-перше, на цій роботі зображений сам Генріх Семирадський, якого вже вам не потрібно представляти. А по-друге, автор цього полотна – голова Харківської спілки художників України Віктор Іванович Ковтун. Віктор Іванович Ковтун належить до почесних громадян Чугуївської області, міста Чугуїв. Він має стільки такий перелік нагород та визнань, що їх перечисляти це нам не вистачить цілого дня. Але це дуже знаменитий художник і меценат, який сам є виходцем з міста, з маленького містечка Мезина в Україні, і який є не тільки успішним художником, як в Україні, так і за її межами, але й успішним підприємцем, який зараз допомагає молодим талантам. На цій роботі ви можете, до речі, побачити вулицю Гоголя у Харкові. Зараз ви її не побачите в такому стані, тому що того ж року, коли була написана ця робота, там побудували церкву, яка закриває цю будівлю. Тобто зараз ви її вже не побачите в такому стані, але тут її встигли запечатлити в тому стані, в якому вона ще була. Єфименко Дмитро. Теж знаменитий художник, теж член Харківської спілки художників України. Як ви бачите, у нас тут Харківська спілка художників поділилася з нами своїми роботами. Знову Храпчинська Аліна, ви вже бачите третю її роботу. Очень молодець, вона хорошо виглядає. Да. Дуже гарний живописець Аліна. Тут ми можемо побачити живописний триптих композиційний. Можете здогадатися, про що він? Насправді так, про театр і про те, що люди в нашому житті є акторами. По центру ви можете бачити, власне, сам театр. І навіть коли люди їдуть в метро і ці афіші, то художниця дуже творчо підійшла до задачі своєї. Далі ви можете бачити роботи художника місцевого Суркова Анатолія, який вже багато років живе та працює в Печенігах і змальовує красу місцевого краю. Ну і тут ви також можете побачити акварелі та пастелі, одним словом графіку наших слобожанських художників. Теж ви можете побачити роботи і Єфіменка, і Алексєєнка. Це талановиті художники нашого слобожанського краю. От. Також ви можете переглянути нашу бібліотеку, яку нам ласкаво надав удар галереї Віктор Іванович Ковтун. Можемо перейти до наступної частини нашої експозиції. Наразі я нагадую, що це наша тільки перша виставка. Далі буде набагато більше, тобто можете слідкувати. Тут ми також бачимо пленерні роботи наших слобожанських художників, які також являються членами Харківської спілки художників. До речі, Заліщук Валерій, дуже дорогий художник, який також входить до складу спілки і є одним із старших викладачів в Академії дизайну та мистецтв. І на завершення ми маємо роботи нашого печенізького фотохудожника Миколи Корнейка, який любить показувати на своїх фотороботах красу рідного краю. Наразі ми знаємо, що ви вже багато сьогодні бачили, і у вас, мабуть, в голові дуже багато інформації. Тож, якщо у вас є питання, можете задавати. Його не видно, я думаю, з тої сторони.
Ну, хотіли, тому що всіх помістити хотіли. Це обов'язково зробимо, я ж кажу, це ж була перша виставка, але наразі так. У нас ще є гарний вид з вікна, подивіться, дуже живописний. Дивіться, вид на наші схили та пагорби, ліси. Дуже було проблемно. Девочки, после 25-го, вам надо сказать вашему руководителю, 25-го у нас будет выставка «Машиман». Значит, как у нас машинки, ну, все, что связано с вышивкой. Рушники, костюмы. Девушки, машина ждет. Спасибо, да-да-да. Я была на такой выставке в политехническом институте. А кто у вас кураторы? Сетя. Вам респект, уважуха. Мне тут ваш клуб нравится, я к вам... Спасибо большое. Вы такие энтузиасты, видите, приятно просто, что здесь такой творческий. Ваш поселок вообще активный такой, я так понимаю. Я просто тут отдыхала недалеко на Печенегах и так посмотрела, что здесь жизнь движется. Поэтому успех вам большое. Очень нам понравилось, спасибо. Я, к сожалению, не могла вот... Благодарю. Я хочу интересно, я сейчас спрошу, хочется что-то, как вам нужно?